Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Шепетівці затримали 38-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві відчима. Трагедія сталася 9 лютого під час побутового конфлікту. За попередніми даними, у ході сварки пасинок схопив кухонного ножа та завдав опоненту щонайменше 6 ударів, один з яких був у серце. 55-річний чоловік помер на місці. Нападник намагався втекти, проте правоохоронці затримали його того ж дня. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Жителя Острощини, який вбив власного батька, відправили на примусове лікування. Нагадаю, що трагедія сталася у селі Оженин ще у серпні минулого року. Під час конфлікту син ударив батька кухонним ножем. Від отриманих травм пенсіонер помер у лікарні. Психіатрична експертиза встановила, що 38-річний нападник неосудний і не усвідомлював своїх дій. За рішенням суду чоловіка госпіталізували до психіатричного закладу із суворим наглядом, щоб він не міг завдати шкоди собі та оточуючим. 5 років за ґратами проведе житель Сарн за те, що ледь не зарізав свого знайомого. Днями суд виніс вирок у справі про нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Нагадаю, що подія сталася ще у липні минулого року під час застілля. Він ударив кухонним ножем свого 36-річного гостя. Поранений чоловік зміг дійти до сусіднього будинку колишньої дружини, яка й викликала швидку. Попри щире каяття нападника, суд призначив йому реальний термін ув'язнення. У сторін є 30 діб для оскарження цього рішення. На Рівненщині судитимуть громадянина Росії за шпигунство. Чоловік приїхав до України ще 4 роки тому, запевняючи, що втік від російського режиму. Проте, за даними слідства, він увесь цей час працював на ФСБ. Минулого року підозрюваний увійшов у довіру до одного з військовослужбовців Сил спеціальних операцій. Зловмисника цікавила державна таємниця, а саме дані про українську агентурну мережу, яка проводить операції на території Росії. Розвідника затримали, коли він намагався сфотографувати цілком таємні документи. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує до 15 років тюрми. У Хмельницькому викрили мережу з продажу підробленого алкоголю та цигарок. 6 місцевим жителям оголосили про підозри. За даними слідства, організатор схеми налагодив постачання фальсифікату, а 5 його спільників збували товар у торгових точках по всьому місту. Продукцію продавали без документів та з підробленими акцизними марками. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 34 тисячі пачок цигарок та понад 100 пляшок алкоголю. Вартість конфіскату оцінюють у 2 мільйони гривень. Експертиза підтвердила, що товар не підлягає державним стандартам та є небезпечним для споживання. На Хмельницькій АЕС розпочали масштабну перевірку системи теплопостачання. До кінця серпня на станції триватиме енергетичний аудит, мета якого знайти та усунути втрати тепла на шляху до споживачів. Фахівці обстежують магістральні мережі та теплопункти за допомогою тепловізорів та пірометрів. Вони аналізують температуру і тиск у трубах, щоб виявити слабкі місця у інфраструктурі. За результатами перевірки на АЕС розроблять план модернізації мереж, щоб зробити систему опалення надійнішою та економнішою. І радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся з нами, ви на правильній хвилі.